Україні. Можливо, два роки тому назад, якби щось подібне було, ми би були щасливими, що ми маємо можливість доступу до трибуни парламенту і якби пропагувати наші ідеї. На нинішній час нам потрібна більшість. Нам потрібно ухвалювати ті закони, які вкрай потрібні для держави, і усувати всі ті негативні наслідки від тих законів, які ухвалював режим Януковича протягом останніх 2 років. Чи цього достатньо буде, чи для такої більшості достатньо буде наших партнерів з Батьківщини, чи, скажімо, доведеться ще активніше вести переговори з Кличком, час покаже. Інша справа, що буде видно. Цікаво було знати від Кличка, що він має на увазі про радикалізм. От хай би уточнив, що він в нашій програмі, в наших діях, в наших кроках. Чи це в нього так само враження, скажімо, від певної контрпропаганди по відношенню до свободи? Бо так розказують, коментують, свобода радикальна, така-сяка, там ультрарадикальна. Ну, а конкретно можете щось назвати? Що вас так лякає? Ніхто не називає. Отак собі стереотипи нав'язали по відношенню до свободи. На Кличко мав би, напевно, розбиратися. Програму би нашу почитав. Хай би сказав, пункт такий, то у вас є занадто радикальний. Побачимо. Час покаже. Не гнівайтеся, просто... Скільки в итоге вас ждати голосів? Голосів чи депутатів? Скажем так, і депутатів, і ваш процент по партійному списку. Ну, ви бачили, по-перше, «Свобода» розраховує на те, що ми наберемо більше голосів за партійним списком як комуністи. Друге, в принципі, ну, якщо нам вдасться зберегти дані екзит-полів, ну, я думаю, що це теж буде зовсім непогано. Звісно, що зараз ми переживаємо, щоб максимально посилити наші позиції по мажоритарниках. Я вже казав, що приблизно половина наших мажоритарників мала би перемагати. Це дасть можливість нам сформувати доволі потужну фракцію від 40 до 50 депутатів. Насколько я понял, вы не исключаете возможность призвать своих сторонников на улицу. А вы можете прогнозировать какую-то ситуацию, при которой «Свобода» могла бы отказаться от мандата? Ну, вот, знак протеста против фальсификации или чего-то? Или... Абсолютно, абсолютно. Вы же понимаете, что відбулося. Переламаний один з найтяжчих для нас міфів, який був сформований нашими опонентами, і існував протягом тривалого часу, що свобода є непрохідною. Саме через існування такого міфу дуже багато наших потенційних прихильників не голосували за свободу або боялися проголосувати за свободу. І оскільки сьогодні навіть не офіційні результати Центральної виборчої комісії, а поки що дані екзит-полів оголосили, що свобода має вже там 12%, хтось давав навіть майже 13% голосів, ви розумієте, що це значить? Це значить, що якщо б вибори відбулися наступної неділі до парламенту, то «Свобода» мала би 20% голосів. Як ви думаєте, ми зацікавлені йти на наступні вибори? Звичайно ж так. Тому наша рука не здригнеться, якщо буде треба нашого кроку, щоб цей парламент був розпущений, або, скажімо, навіть і не взяти мандатів. Ми цілком не виключаємо таких кроків і таких дій зі сторони Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Звісно, що зараз ми не самостійно ухвалюємо рішення, оскільки в нас є партнери, значить нам потрібно консультуватися і узгоджувати наші дії, виходячи з наших попередніх домовленостей, з нашими партнерами. Я дуже дорожу сьогоднішньою співпрацею з об'єднанням «Батьківщина» і вважаю її стратегічно надзвичайно правильною. Через то ми не будемо порушувати наші попередні домовленості. Олег Ярославович, скажіть, будь ласка, а на які поступки, скажімо, можливо, пішла об'єднана опозиція, якщо ви можете це сказати журналістам, щоб, там, скажімо, майбутнє об'єднатися в парламенті від «Свободи», на які поступки, можливо, пішли свободівці, щоб задовольнити, можливо, там, якісь інтереси об'єднаної опозиції? Ну, поступки були які? Коли ми сідали за стіл перемовин, ми один одному, дивлячись в очі, зразу розуміли, що ми сіли домовлятися, а не сіли піаритися. Щоб нібито ми домовляємося, а потім знаходити сотні причин, чому ми не домовилися,
типу заявляти, що, мовляв, давайте завтрашні переговори ми проведемо в присутності всіх журналістів. І тоді ті переговори точно принесуть якийсь успіх. Ну, я розумію, що демократія – це правильно, це добре, ну, але є, звісно, що певні межі. І ви це теж прекрасно розумієте. Публічність – це дуже важливо, особливо при теперішньому, скажімо, при теперішній ситуації, при теперішньому стані. Але якщо ти хочеш щось домовитися, то, скажімо, спочатку потрібно домовлятися з око в око. А публічність має бути вже пізніше, коли ти вже за щось домовився. Що, до речі, ми і зробили. І зробили правильно. А коли ти не хочеш домовитися, і ти шукаєш причину, нібито чому ти не домовився, тоді ти починаєш заявляти про якісь такі, ну, абсолютно маячливі речі. Типу, давайте ми зробимо праймеріс. Хоча праймеріс – це є, ну, річ, яка робиться всередині партії, а не всередині різних партій. Як зробити праймеріс між двома, трьома чи чотирма партіями, я так розумію, що ще світ не придумав. А от в нас були політики, які пропонували робити такий праймеріс. Праймеріс робиться в межах однієї політичної сили. Політична сила, виходячи з певних правил, які вони встановлюють всередині, визначають кращого кандидата на тому чи іншому окрузі. Оце і є праймеріс. Але кращого кандидата з-поміж себе. А це і називається праймеріс. Тому я кажу, що ми хотіли домовитися раз. Друге, ми підходили чесно до наших взаємостосунків. Два. Третє, я думаю, що надважливим було те, що коли ми почали домовлятися, ми один одному сказали, що ми торгуватися тут не будемо один з одним і не будемо використовувати всі ті, знаєте, звичні прийомчики домовленостей, типу вимагаю більшого, щоб отримати те, що хочу. Вимагаю неможливого, щоб отримати більше. Все було чесно між нами, все було прозоро. Звичайно, кожен в результаті тих домовленостей залишився незадоволеним, тому що якщо ти вже домовляєшся, то треба чимось поступитися і не тільки щось собі забрати. Позитив був в тому, що наші кандидати-мажоритарники, як свободівські, так і батьківщини, отримали бренд і свободи, і батьківщини. Причому, як з'ясувалося, цей бренд, зокрема свободи, спрацював не тільки на Західній, не тільки в Західній Україні, а й в Східній Україні спрацював дуже позитивно. Відповідно, ми правильно узгодили наші позиції щодо формату участі в пропорційному списку, погодилися на те, що все-таки будуть дві колони і буде взаємопідтримка один одного. Ну а уступали. Перше, мажоритарні округи, я вже казав, ну, рахуйте, у Львівській області зараз, за даними всіх тих ЗПО, Львів, Тернопіль, Франківськ, свобода більше 40% має. Так? Тобто, значить, ми могли, по крайній мірі, на таку кількість округів претендувати. Ну, але ми ж того не робили, бо заради тої нашої спільної єдності ми розуміли, що треба поступитися чимось. Це не просто було всередині партії, бо треба було ще переконати партійців, які добре пам'ятають непрості історії наших взаємостосунків з нашими партнерами. Але все-таки я дуже вдячний свободівцям, які з розумінням поставилися до ініціатив керівництва партії, все-таки почати такі перемовини. Я вдячний нашим делегатам з'їзду, які сприйняли одностайно лінію на з'їзді партії, яка запропонувала саме такий формат нашої участі з нашими партнерами, незважаючи на ідеологічні розбіжності, таке інше. Зараз воно все спрацювало. Скажіть, чи не стрігайтеся?